Половину врожаю картоплі вдалося зібрати волинським фермерам, тим, кому пощастило зробити це до рясних злив, які поливали поля весь вересень. Більшість лише зараз взялися викопувати картоплю із запізненням на місяць, тож переживають, щоб урожай не зогнив. Експерти кажуть, українці точно будуть із картоплею. Її посадили цього року більше та вродила вона рясно, тому має бути недорогою. Але чи добре вона зберігатиметься, поки невідомо. Тож, можливо, ближче до зими зростання ціни. Рясні вересневі дощі зірвали збір картоплі на Волині. Більшість фермерів лише нещодавно узялися збирати врожай. Через мокру землю техніка просто не могла зайти в поля. Виріс гарненький, тільки що вона мокра. Робота кипить, адже треба зібрати все, поки суха погода, інакше картопля згниє. Є такі площі, де реально картопля по долинках гниє. Невідомо, як вона ще буде зберігатися, ця картопля. Якщо для картоплі не шкодувати засобів захисту, то урожаю нічого не загрожуватиме. Та от зробити це можуть одиниці, адже такі препарати дуже здорожчали. А от ціна картоплі – торішня. Причому гуртових покупців цього року через велику війну буде мало. Війна в країні, війна. От. І багато людей виїхало, багато областей немає доїзду. Є такі автомобілі, які не хочуть їхати в певні області. У зв'язку з бойовими діями. Цього року картоплю на Волині посадили більше відсотків на 20 і фермери, і селяни через війну. Аби було що їсти, і щоб вистачило на тих, хто через бойові дії не зміг цього зробити. І вродила вона рясно, тішаться люди. Гарна. Та от мороки з неї буде теж багато. Картоплю треба ретельно просушити, щоб добре зберігалася. Зараз появилося пару днів погоди. Вирішили, як найшвидше позбирати. Дивлячись навіть на ту сирість, але все одно картопля нормальна. Картопля – продукт, який українці споживають більше, коли бідніють. Через війну і економічну кризу очевидно, що картоплі ми їстимемо більше. 97% врожаю – це збирається в домогосподарство. Плюс-мінус це буде середнє значення за останні роки, я думаю, в районі 20 мільйонів тонн. Повністю ми покриємо внутрішню потребу, можливо, трішки зможемо експортувати. У більшості областей, які вирощують картоплю, у промислових масштабах урожай уже зібрали. На Волині планують впоратися до кінця жовтня. Оптом продають по 5 гривень за кілограм. Однак узимку вартість може зрости навіть удвічі, прогнозують фермери. Та для українців її точно вистачить. Катерина Курбанова, Оксана Михайлова, Павло Лісівненко. Факти, ICTV. Єдині новини.